Дуже приємно, що ми гарно в такому товаристві, надзвичайно приємному товаристві для нас. Сьогодні відкриваємо напередодні такого гарного свята, свята Святого Миколая. Напевно, для нас то є великий подарунок, тому що ми сьогодні знову відкриваємо виставку фоторобіт Максима Огородника. Це не перша виставка в стінах нашої бібліотеки. Ми з легкої руки минулого року зробили виставку, і він пішов у такий знаний тернопільський світ. Адже майстер, незважаючи на свій молодий вік, знаний вже як майстер фотооб'єктиву в Україні. Його робота свого часу прикрашала навіть вірш власне Ліни Костенко. На нього звернули увагу. Це дуже хороший майстер, дуже хороший, талановитий. Багато говорити не буду, тому що його роботи говорять за себе. Але надзвичайно нам приємно, що саме нас, в наших стінах, в нашій бібліотеці, ми відкриваємо вдруге. І я думаю, що з нашої легкої руки ми все-таки далі йому проб'ємо дорогу, тому що вони мають свої відзнаки у світі, власне, фотографи. І я думаю, що скоро ми будемо мати нагоду почути, що наш Максим Огородник, земляк наш, який з Чортківського району, друкується у всесвітньо відомих журналах, каталогах, що за ним полюють відомі журнали, і я думаю собі, що ми дочекаємося того часу. Виставку, яку маємо можливість презентувати, виставка Максима Огородника, називається «На просторах майбуття». Тобто тут така от суголосність. Я хочу ще сказати про Максима саме як волонтера. Він робить дуже багато для популяризації рідного краю, визначних осіб. І не лише Тернопільщини, а всієї України, в тому числі за кордоном. Виставка буде ще. Роботи Максима вражають своєю досконалістю і вміння бачити красу в простих речах, або навіть і не простих речах, а тих, що оточують нас навколо, краса природи України. Вони є різноманітні і єдине, чого мені бракувало на цій виставці, це бачити ще більше його чудових робіт і, можливо, масштабу, формату А3 хоча б цих картин, тому що їх хочеться розглядати і, дивлячись на них, таке враження, що хочеться зайти в той простір, в ту природу і опинитись там, ефект присутності. Мені дуже приємно сьогодні перебувати на виставці Максима Огородника.
нашого земляка, який є чудовим фотохудожником. Роботи його дивують і надихають на написання картин. Я як художниця відкрила для себе цю людину, і його роботи допомагають мені у моїх баченнях природи, так як я люблю малювати дуже багато красивих речей, які мене оточують, нашу прекрасну планету Земля. І, відповідно, його роботи надихають і дають таку от наснагу бачити красу. Тут надзвичайно приємно передані кольори, надзвичайно гарно він бачить об'єктивом природу рідного краю. І дуже красиво передані самі природні акценти, такі як світло-корекція, так само як світло заходу сонця.